7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні зафіксували понад 1000 нових випадків ковіду минулої доби. Одужало у 5 більше, померли 77 пацієнтів. Найбільше нових інфікованих у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині та Хмельниччині. Вакцинувалося минулої доби 50 тисяч українців. Загалом зроблено майже 1 800 000 щеплень. За добу у світі коронавірус виявили у понад 370 тисяч людей. Від ускладнень хвороби померли 9 тисяч. Найгірша ситуація у Бразилії, Індії, Аргентині, Колумбії та Росії. За кількістю нових випадків інфікування Україна на 45-му місці світового рейтингу. А от Словенія стала першою в Євросоюзі, хто оголосив про завершення пандемії. Попри це, в країні зберігається масковий режим у приміщеннях та обмеження на масові зібрання. У психоневрологічному інтернаті під Києвом підпільно торгували вакциною проти коронавірусу. Керівник інтернату та голова ОТГ, на території якої розташований заклад, продавали препарати, призначені для щеплення пацієнтів інтернату. Поліцейські зафіксували 14 таких оборудок. Відкрито кримінальні провадження. Ділкам загрожує до 12 років ув'язнення. Три порушення режиму тиші зафіксовано минулої доби на сході країни. З гранатометів, великокаліберних кулеметів супротивник відкривав вогонь неподалік Новгородського. Поблизу Південного – з протитанкового ракетного комплексу. Втрат серед наших військових немає. На Луганщині над лінією розмежування помітили ворожий безпілотник. Його знешкодили. Про фронтові будні наших захисників – Ігор Левинок. Якщо хтось думає, що тут просто так проходити по окопам, то він помиляється. І це ще трішки підсохло, жартують бійці. Дощів не було днів зо два. Передова поблизу Авдіївки. А солдатам, між іншим, доводиться щодня отак долати дистанції в таких окопах і жити навіть тут. І це вже скільки у вас таке болото? Я ще скупаюсь. Ну, неділі дві, мабуть, три. Не розстраємося. Черпаємо. Це наша, вважайте, безпека. Відрами. Тут відрами. Там, де сильно затопить, тут мотопомпою. Дощі додають неабияких клопотів. Подекуди окопи доводиться відновлювати повністю. Та негода – це ще не найбільша біда, кажуть армійці. Тут є значно небезпечніша проблема – ворожі снайпери. Активність спостерігається? Ну, дуже велика активність. Ну, от напроти, де ви стоїте, він, щоб подивитися за мішки, трошки висунув голову і за це поплатився. Піхотинці розповідають, нещодавно тут ворожий снайпер поцілив у голову нашому солдатові. Поранення тяжке, та лікарі бійця врятували. Тепер ми дуже обережні. Отак і триває окопна війна з гранатометами, кулеметами та підступними поодинокими пострілами снайперів. Пан Тарас родом із Київщини, працював на заводі токарем, воює із четвертої хвилі мобілізації. Маємо якось гуртуватися проти тої орди, що напала. Володимир пішов захищати батьківщину слідом за батьком. Тепер служить в одному підрозділі, тут, на передовій. Ну, там, де ви заходили, вони там водієм. Угу. Спокійніше трохи з батьком чи ні? Ну так, да, переживаю, звісно. Батька, так нормально. А ви за батька? Звісно, дуже переживаю теж. Вологі окопи та зливи ворожих куль, звісно, здоров'я не додають, кажуть бійці. Та певні, до мирного життя повернуться тільки після перемоги, а вона неодмінно буде. Ми маємо давити їх, потроху давити, мені так здається, щоб їм було тут некомфортно. І чим більше, тим краще. Вода камінь точить. Не силою удару, а частотою падіння. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Збройні сили провели навчання в Херсонській області на межі з окупованим Кримом. Бойові навички відпрацьовували танкісти. Тренувалися проходити мінні поля, мости та яри. А ще танковий підрозділ готувався до ймовірної наземної атаки противника. Для контратаки використовували димову завісу. Танковий підрозділ під прикриттям аерозольного маскування має раптово вийти на визначений вогневий рубіж або рубіж контратаки. Раптово діяти та з близьких відстанях відкривати вогонь прямою наводкою по цілях противника. Зазначене забезпечує їх вмілі дії та ефективність застосування.
Україна готує потужну програму на 80-ту річницю трагедії Бабиного Яру. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак на брифінгу співголів організаційного комітету з питань розвитку національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Зокрема, 6 жовтня на території Бабиного Яру відбудеться офіційна церемонія за участю світових лідерів, діячів єврейських організацій, які вижили під час Голокосту, та українців, котрі рятували євреїв від смерті під час нацистської окупації та отримали звання праведників народів світу. Разом з меморіалом Голокосту в Бабиному Яру планують відкрити музейно-меморіальний об'єкт «Курган», всередині якого буде розміщено велику 3D-модель Бабиного Яру з подіями 41-го року. Єрмак повідомив, що перша черга комплексу буде готова вже цього року. Після вже 30 років незалежності України, нарешті, президент Зеленський взяв під особистий контроль, і від розмов, від обіцянок ми вже дійсно прийшли до того, що почали будувати меморіал, який, перша черга якого буде відкрита вже в цьому році. Ізраїль завдав авіаударів по сектору Гази. Уперше після травневого загострення. За словами ізраїльських військових, об'єкти Хамасу вони атакували у відповідь на запуск запалювальних повітряних куль, що призвели до пожеж на полях і в селищах поблизу кордону з автономією. Ці диверсії радикали влаштували після маршу єврейських націоналістів у Східному Єрусалимі. Акція викликала обурення та протести серед палестинців. Зустріч президентів США та Росії відбудеться сьогодні в Женеві. Розпочнеться вона о 13-й за місцевим часом і триватиме орієнтовно 4-5 годин. За результатами саміту президенти проведуть окремі прес-конференції. У місті не бачені заходи безпеки, тисячі силовиків, височенні паркани, перекриті дороги і закрите небо. Подробиці далі. Всього до охорони порядку у місті долучили 3 тисячі силовиків. Головне завдання – захистити від потенційних терористичних загроз вілу Лагранж, міжнародний аеропорт, дипвідомства та готелі. На один день також перекриють міст Монблан і під'їзд до готелю «Інтерконтиненталь», де зупиниться Джо Байден. Терористична загроза в Швейцарії та Європі залишається високою, що засвідчує звіт наших спецслужб. Актуальні загрози є з боку войовничих екстремістських груп, можливі акції протесту. Востаннє швейцарське місто так ретельно готувалося до приїзду високопоставлених гостей 36 років тому. 19 листопада 1985 року там вперше зустрілися американський лідер Рональд Рейган і глава Радянського Союзу Михайло Горбачов. Згадую, як ми були вражені. Затамували подих, коли вийшли Горбачов та Рейган. Усі розуміли, це знак, що холодна війна закінчується. У ті часи відбувалося багато подій, які змушували нас переживати за майбутнє людство. Але тоді ми побачили, як ці двоє тиснуть руки один одному. Джо Байден зустрінеться з Володимиром Путіним вперше після інавгурації. До цього зустрічалися лише один раз – 2011 року в Москві. Тоді Путін обіймав посаду прем'єра, а Байден – віце-президента США. Переговори розпочнуться у середу о 13-й. Окрім Байдена та Путіна, будуть присутні держсекретар США Ентоні Блінкен та очільник російського МЗС Сергій Лавров. Однією з головних тем переговорів стане Україна та агресія Росії. Ми добре розуміємо позицію президента Сполучених Штатів. Ми не бачимо ризику для того, щоб на цій зустрічі за нашою спиною була досягнута якась домовленість щодо України. Ми дуже чітко довели до наших партнерів, що жодні домовленості стосовно України, досягнуті без України, нами визнаватися не будуть. Окрім цього, лідери обговорять перспективи розвитку двосторонніх відносин, питання стратегічної стабільності, боротьбу з кіберзлочинністю, економічне співробітництво та проблеми клімату. За подіями дня спостерігатимуть біля 500 журналістів. Всього під час саміту президентів працюватимуть 2 прес-центри. Один знаходитиметься неподалік вілли Лагранж. Марина Біленька, телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.